співаємо, але разом. Таку, яку знаєте абсолютно всі. Всі, абсолютно. От прям всі. Ми на виклад лідер. Червону руку, ти кажу співати. Давайте так, щоб от прям знають всі. Це не місто, це село. Це гімн. Це не місто, це село. А, це гімн такий, да, у вас? А давайте так. Всі, нащупай якусь пісню таку весільну. От весільну саме пісню. Весільну таку пісню, щоб от прям всі знали. 3, 2, 1. Обидва за стіли. Та давай свадьбу. Яку? Давай свадьбу, чи ні? Давай зафіналимо. 3, 2, 1. Ти знаєш її. Давай. Да ти фінал. Сіня! Сіня! Що там робиш? 3,